З новорічним настроєм та в передчутті справжньої казки чернівські дітлахи вирушили на фабрику ялинкових прикрас. Поринути у святкову атмосферу разом з дітьми поїхали і їх батьки. Поїздка на фабрику ялинкових прикрас до Клавдія Тарасова, це Київська область. Організована ця поїздка для дітей, щоб вони побачили, як виготовляються ялинкові прикраси. Вони зможуть прийняти участь у майстер-класі і самі розмалювати собі ялинкову прикрасу. Усі вони на фабрику відправляються вперше. Тож і діти, і дорослі з радістю поділилися думками про те, що чекають побачити. Я думаю, що ця поїздка буде дуже корисна для нас, для наших дітей, для наших внуків, для нас, для всіх. Я ніколи там не була. Хочу побачити, як це воно все робиться, і хочу побачити, які будуть задоволені наші діти. Від поїздки я чекаю дуже гарних вражень і задоволень. І також я дуже рада, що моя дитина нарешті буде відвідувати фабрику ялинкових прикрас. Я хочу зробити іграшку ялинкову свою і хочу подивитися гарні новорічні прикраси. І ось сама фабрика. Чернівські екскурсанти побачили, як із скляної колби народжуються іграшки. Потім за допомогою спеціального розчину кульки набувають сріблястого кольору. І третій, найцікавіший етап – художній, де кожна дитина мала можливість створити свою власну іграшку. До Нового року ми організовували також у себе на окрузі привітання дітей. У нас ходили Дід Мороз і Снігурочка і дарували дітям подаруночки. І також теж в автобусі ми це зробимо, подаруємо дітям подарунки. Ця акція вже ми проводимо не в перший раз. Ми і минулому році їздили, організовували декілька поїздок до Клавдія Тарасова. З нагоди різдвяних свят малеча отримала солодкі подарунки та можливість безкоштовно відвідати фабрику ялинкових прикрас. Як запевнив депутат міської ради Володимир Коваленко, таку традицію підтримуватимуть і надалі.